Добрий вечір. Ви дивитеся телевізійний випуск новин BBC News Україна з Лондона. У студії з вами Анастасія Грібанова і сьогодні у програмі. Вибори пройшли, але політичні амбіції залишилися. Поговоримо про подальший політичний шлях Петра Порошенка. Смертельні вибухи на Шрі-Ланці. Ви почуєте історії тих, хто втратив рідних та близьких. І дізнаєтеся, яке воно життя, коли у тебе не один собака, а цілих 100 і усі вони хаски. У ЦВК вже обробили 100% електронних протоколів і завершують опрацьовувати протоколи з мокрими печатками. На виборах президента з великим відривом перемагає Володимир Зеленський. А от проти чинного президента вже закликають порушити кримінальну справу. Судді Київського окружного адмінсуду звинувачують Порошенка у втручанні в їхню діяльність. Це ті ж самі судді, які нещодавно визнали незаконною націоналізацію Приватбанку. Зараз вони просять парламент розпочати процедуру імпічменту президента, який і так скоро залишає посаду. Інавгурація нового голови держави має відбутися не пізніше, ніж за 30 днів після оприлюднення остаточних результатів виборів. А Петро Порошенко вже попрощався зі своїм місцем роботи президентською адміністрацією. Він зібрав на Банковій багаточисельний мітинг. Звертався до своїх прихильників із Ганку, всім дякував і запевняв, що захищатиме здобутки своєї команди і надалі. Все в найближчому майбутньому. Спільно! Ми йдемо перемагати на парламентські вибори. Спільно ми повернемося на вулицю Банкову після наступних президентських виборів. То яким може бути подальший шлях Петра Порошенка у політиці? І чи справді проти нього можуть порушити кримінальні справи? Про це розкаже політолог Олексій Гарань. Думаю, що за цей час, за півроку до парламентських виборів, буде багато розчарувань в тому, що робить новообраний президент. І тому це створює можливості для Порошенка. Але треба тут врахувати, що буде знову ж таки дуже жорстка конкуренція з тими силами, які позиціонуються як теж як патріотичні, але які були в опозиції до Порошенка. Тобто, ну насамперед, це БЮТ, а також громадянська позиція, також новоявлений Смішко, знову ж таки Ляшко і так далі. Та і звичайно, для того, щоб очікувати на якийсь успіх, йому треба дуже сильно реформувати свої підходи і свою команду, і набрати цікавих людей, дійсно молодих, незаплямованих, і дійсно і виробити нову комунікаційну стратегію. Якщо йдеться про імпічмент, ну який імпічмент? Ну ще раз, за місяць закінчується повноваження. Тобто цього, ну це смішно просто виглядає. Да? Інша річ, якщо будуть пробувати судові переслідування робити, так? Ну, але тут уже, значить, ми будемо дивитися. І ми маємо розуміти, що у нас то судовий процес зараз він змагальний. В чому відмінність нинішнього ситуації? Змагається прокурор і адвокат. От тому якраз відмінність, я думаю, від того попередньої епохи якраз полягала в тому, що тоді Янукович міг просто позвонити і сказати, треба. Ми пам'ятаємо процес над Юлією Тимошенко. Да, що це був абсолютно політизований процес. Я думаю, що, знаєте, навряд чи нова влада піде на явну політизацію і на якісь от політичні переслідування. Тому що насправді Порошенко серед світових лідерів, він користується повагою. Ну, це правда, так, об'єктивно. І Зеленському ж цю повагу ще треба завоювати. І до трагічних подій, що сколихнули увесь світ. На Шрі-Ланці ховають жертв нападів, що сталися минулими вихідними. Понад 320 людей загинули внаслідок вибухів у церквах та готелях. Ще близько 500 поранені. Влада Шрі-Ланки шукає причетних до нападів, а родини зниклих безвісти продовжують пошуки рідних, сподіваючись, що вони таки живі. Проте для декого надії вже не залишилося. Далі репортаж з місця подій. Чоловік збирається вбити понад сотню вірян на Великдень. Його рюкзак наповнений вибухівкою. Він прямує до церкви.
Заходить усередину, людей на службі так багато, що всім не вистачає місця, дехто стоїть. Чоловік підходить до вівтаря і підриває себе. Святий день став смертоносним, і сьогодні вранці довелося ховати померлих. Для поховання всіх загиблих потрібно багато часу. Багатьом важко усвідомити масштаб цього масового вбивства. Ті, хто вижили, намагаються зрозуміти, чому їх пощадили. Я пережила шок. Я шукала свою доньку, а коли знайшла, вона мене не впізнала. Вона не знала, хто її мама. Вона сказала, мене Бог врятував, Бог убезпечив мене і мою маму. Цей чоловік втратив свого родича і бачив наслідки після вибуху. Як і багато інших, він не може забути те, що постало перед його очима. Це жахлива трагедія. Немислима. Там були тіла маленьких, маленьких дітей. Так пошматовані, що їх не можна було впізнати. Я не можу описати, наскільки мені сумно. Ще один вибух стався вчора. Через нього оголосили надзвичайний стан. Цього разу ніхто не постраждав. Водночас влада попереджає, що можуть бути інші напади. Міністр оборони Шрі-Ланки розповів у парламенті, що напади в неділю вчинили представники двох місцевих ісламістських угруповань за підтримки міжнародної мережі. За його словами, нападників мотивувало вбивство мусульман у Крайстчорчі, що в Новій Зеландії. Розмах і спланованість цих нападів шокували Шрі-Ланку. Прем'єр-міністр вже визнав, що дані розвідки про можливі напади на церкви з'явилися за 10 днів. Тож люди запитують, чи могли цих нападників спинити. І на тлі цих смертей понад 300 родин тепер мають впоратися із наслідками трагедії. А далі коротко про інші події в Україні та світі. Депутат Надія Савченко вперше після звільнення з СІЗО прийшла до Верховної Ради. Вона заявила, що продовжить працювати депутатом і братиме участь у наступних парламентських виборах. Також не планує ставати в опозицію до новообраного президента Зеленського. Нагадаю, Савченка перебувала у в'язниці більше року. Її звинувачували у підготовці терактів і державного перевороту. Кім Чен Ін підтвердив, що поїде на зустрічі з Володимиром Путіним. Про це написала преса Північної Кореї. Візит запланували на другу половину квітня. Переговори можуть відбутися у Владивостоку, неподалік від кордону Росії та КНДР. Це буде перша зустріч лідерів цих країн, що особливо важливо після не дуже продуктивного саміту Кім Чен Іна і Дональда Трампа. Дональд Трамп відвідує Велику Британію вже вдруге за час свого президентства. На початку червня президент США зустрінеться із королевою Єлизаветою II, прем'єром Терезою Мей і відвідає урочистості з нагоди 75-ї річниці висадки в Нормандії. Рік тому приїзд Трампа викликав масові протести. Майже 2 мільйони людей підписали петицію із закликом заборонити йому в'їзд до Великої Британії. А далі історія про те, що стати зіркою соцмереж ніколи не пізно. Юлія Алюшичева живе у Росії, їй 81 рік і нещодавно вона вперше засвітилася у мережі. Жінка хворіє на деменцію і багато чого не пам'ятає зі свого довгого життя. Але хвороба не позначилася на її художньому баченні світу. Бабуся захоплюється вишиванням, а онук фотографує її роботи і викладає у інтернет. Про диво майстрині, над якою невладний вік, матеріал Юрія Баранюка. Бабуся Юля думає, що живе в Карелії. Насправді вже давно її будинок під Санкт-Петербургом. Коли у жінки почала прогресувати деменція, її до себе забрала дочка. У пам'яті змішалися минуле і сьогодення. Внизу водопад, далі озеро, Біломор'я. Із сьогоденням Юлію Альошичеву пов'язує вишивка. Завдяки цьому ремеслу жінка стала новою зіркою Інстаграма. Вона копіює зображення на тканину, а онук фотографує її роботи і викладає в мережі під ніком «Дівчинка з 1938-го». Відгуки дуже надихають Юлію Альошичеву. Ти сам зробив? Так, і дуже багато людей пишуть захоплені відгуки. То ти що, молодець? Я навіть тебе сфотографував.
Бабусі Юлії бажаємо творчого і всілякого довголіття, радості і натхнення. Ваші роботи прекрасні. Це пишуть різні люди під нікнеймом, але у когось навіть імена. У кого-то навіть є імена. Я певен, що завдяки вишивці у неї, по-перше, моторика рук. Це сприятливо позначається на її руках, на душевному стані і на стані її розуму. Вона працює, вишиває, це її заспокоює і розслаблює. Юлія Альошичева сама вибирає ілюстрації для вишивки. Загалом це обличчя людей. Вона знаходить їх в художніх альбомах, газетах, календарях, а іноді і в молодіжних журналах, які колись читав і її онук. Старі плакати він привіз, щоб розпалювати піч. Бабуся знайшла цей плакат і вирішила, що треба вишити цих дівчат з групи Spice Girls. Ну, от це Mel B, це Вікторія Бекхем. Так називаємо Porsche Spice, це я пам'ятаю з тих времен. Це Мелані Сі, яку прозвали Sport Spice. Далі йде Джері Халівов, вона ж Джинджер Спайс. І Емма Баттон, яка була прозвана Бейбі Спайс. Такі роботи стають найпопулярнішими, але іноді бабуся Юлія підозрює, що її онук все це вигадує сам, щоб їй було приємно. Вона чекає дещо іншої оцінки своїх робіт, наприклад, у звичайному листі. Та поки що ніхто так і не здогадався його надіслати. Юрій Баранюк, BBC, Ленінградська область. Якщо ви втомилися від бурхливого життя у місті, то ось вам порада. Переїжджайте до Арктики та заводьте собаку. А краще аж 100 собак. Саме так і зробив герой нашого наступного сюжету. Дивовижно, але у найхолоднішому куточку світу він знайшов справжнє тепло та аж сотню добрих друзів. Життя з собаками просто краще. Ці 4-лапі друзі завжди раді вас бачити і просто дещо покращують життя. У мене було 110 дитинчат, доки ми не зрозуміли, що у нас забагато собак. Аудун живе з дружиною Мією і собаками у Лонгірі, адміністративному центрі норвезької провінції Свальбард на Західному Шпіцбергені. Це найпівнічніше місто у світі. Я колись пробував жити в місті, та мене там усе дратувало. І в машині, і в магазині. Дратували усі, хоча здавалося б, все було гаразд. А ви коли-небудь бачили собаку, якого хтось дратує? Вони зазвичай погавкають на когось, та й годі. Вони цим не переймаються. Вони, схоже, більше, ніж ми, насолоджуються життям. 2 роки тому Аудун і Мія вирішили купити цей хутір з собаками і поліпшити утримання тварин. Тепер вони обслуговують усе більше туристів, які подорожують на їздових собаках хаскі. Арктика стала тим місцем, яке люди хочуть відчути, перш ніж вона зникне, замість того, щоб лежати на пляжі і ледарювати. Вважають, що найближчими десятиліттями Лонгір буде нагріватися найшвидше на землі, і Аудун хоче, щоб обмежили кількість відвідувачів, які сюди приїздять. Томусь у світі думають, що кожен бізнес повинен щороку подвоювати дохід. Та це ж смертельний гріх, жадібність. Усім це відомо, та все одно вважають, що це природньо, що так треба робити, аби вижити. А я гадаю, що допоки я можу годувати своїх собак, годувати себе і мати дах над головою, усе гаразд. І на сам кінець ще трошки позитиву зі світу тварин. Дерево, на якому жили ці крихітні білченята, зрубали, і малеча опинилася без даху над головою. Але пухнастим пощастило потрапити у добрі руки. Ветеринари з польського Перемишля прихистили їх у своєму звіринці і тепер дбайливо вигодовують. Щойно малеча набереться сил і трохи підросте, а апетит в них добрий. Їх знову випустять на волю. Така от історія про силу добра. І на цьому все. До завтра. Thank you.